Я хотів би почати з приємної новини про те, що Україна змінюється. І в Україні йдуть зміни. Про те, що ми сьогодні започаткували новий стиль політичної культури в країні. Цього ніколи раніше не було. Коли є спадковість влади, коли демократія демонструє свою здатність працювати на благо людей і на стабільність в державі. Коли особисті інтереси не вартують нічого в порівнянні з інтересами держави і нації. Я хотів би привітати сьогодні парламент, президента і всю нашу коаліцію з тим, що ми знайшли спосіб вирішити політичну кризу. Звичайно, дуже багато роботи попереду. Звичайно, дуже багато роботи було зроблено. І ми не маємо права зупинятись ні на одну хвилину. Ми, як український народ, і ми, як український політичний істеблішмент, який взяв на себе відповідальність після Майдану за долю країни. Країна зіткнулася з неймовірними викликами. Важко навіть назвати будь-яку державу, яка знаходиться перед такими викликами і в такому важкому становищі. Незаконна анексія Криму, російська військова інтервенція в Донецькій, Луганськ, втрата 20% української економіки, мільярдні видатки на національну безпеку і оборону, необхідність проведення реформ, не дивлячись на те, що країна в стані війни. Вимоги суспільства, нового українського суспільства, яке дуже високо підняло планку цих вимог, до українського політичного класу, поставили перед цим класом необхідність конкретних, чітких, швидких дій. Я переконаний, що іншого шляху, ніж той, який проводив цей уряд, цей президент, в країні немає. Нам треба далі проводити складні, комусь непопулярні, але правильні зміни в країні. Ми заклали фундамент –